Слава нації! Я не можу багато говорити, я безмежно вдячний, хто мене сюди закликав. Я писав багато віршів, просто я прочитаю, якщо можна, перший і послідній. Зима, Київ, Майдан, вогні горять, і люди наші там тепер стоять, козак і гуцул. Шахтар та ще багато хто стоять, ні, не за зло, за віру, правду та добро. Нехай тріщать морози, нехай лютується зима, в нас іншого виходу просто вже нема. Виходить місто, стає село, тріщить мороз, він як на зло. Забився пульс, і серце забилось, і серце кров'ю залилось, і кожен вірить, що ось воно, ось-ось, це віра, правда і добро. Та на, як тут команда ФАС луна. І коршуни пішли, побили, постріляли і стали в стрій, бо зек їм дав відбій. І журналістів, і дітей, і шахтарів, і гуцула побили, і козакові чуба попилили, розділи і голим босим на мороз пустили. Загине українець, білорус, армян, ми дякуємо і Києву, і Мінск, і Єреван. Беру товариша, щоб на Майдан піти, а діти, мамо, сестри, брати і Україну мати, ти мене прости. І послідний віршик я написав, я вже їхав з Майдану. І перший бой, і наш второй. Ми знаємо, хто же нам помог. Ми знаємо, з нами вітер був і з нами Бог. Ми точно знаємо, хто б тоді нас спас. У кожного на серці був Шевченко, наш Тарас. Так як нам далі жити? Куди йти? У нас нет уже назад пути. Так просто потому, що це путо із Кремля і в Крим, і вдоль границі нашої понавозило самоліти, танки і москаля. Он просто не подумал, что у нас с тобой здесь дом, семья, и главное, что Украина – это и есть моя земля. И это Пруто просто не поверит. Майдан же завтра, он стоит прямо у его Кремля. Я вам безмежно вдячный. Спасибо. Спасибо, Корнелия.